Допоки інтереси держави у справі Вільногірського ГМК не будуть дотримані, комісія з питань приватизації не заспокоїться, заявив її голова під час виїзної наради у Вільногірську. Протягом 10 років цей гірничо-металургійний комбінат знаходився в оренді у приватного акціонерного товариства «Кримський Титан». У вересні минулого року термін дії договору на оренду збіг. Але назвати ГМК державним і досі остаточно не можна. У червні 2014 року Кабінет міністрів прийняв рішення припинити оренду із акціонерним товариством «Кримський Титан», що входить до складу «ДІЄФ Груп» Дмитра Фірташа, тим самим повернувши у державну власність Іршанський гірничо-збагачувальний та Вільногірський гірничо-металургійний комбінати. Для виконання постанови уряду прямувало рішення з передачі цих підприємств у підпорядкування Міністерства економіки. За наших запитів і звернень, які були направлені спеціальною комісією до фонду держмайна та інших державних установ, нам стало відомо, що в цьому процесі виникли певні перепони, проблеми. Також ми дізналися, що є низка судових позовів, судових процесів, які супроводжують даний процес. Ну і це призвело нас до прийняття рішення проведення саме виїзного засідання. Фактично завершились і були виконані орендні відносини 5 вересня 2014 року, звітують у фонді держмайна. І наступного ж дня Міністерство економіки отримало у сферу своєї діяльності два гірничі комбінати. Втім, колишній орендар «Кримський Титан» із таким перебігом подій не погодився, звернувся до суду. Ці позови були створені штучно, саме для того, щоб користуватись цілісним майновим комплексом цих двох підприємств за заниженою ціною. Ми вважаємо, що все-таки ціна 8 мільйонів гривень, ну, занижена. Права государства, в тому числі і в судебному порядку, встановлені за Кабінетом міністрів, Фондом госзамовлень, Міністерством економіки. Остались некоторые судебные решения, которые находятся сегодня в производстве, но они никак не влияют на права государства. На вже державному підприємстві у Вільногірську і досі залишаються працівники «Кримського Титану». За три тижні, обіцяє генеральний директор екс-орендаря, вони звільнять комбінат. Заяц, Василенко, Чернишенко, звісні такі фамілії? Тобто вони в настоящий момент знаходяться на території підприємства. Тобто тільки вчора вони були, а сьогодні вони куди-то їх вивезли. Всі ці працівники бувшого «Кримського Титана», тобто, условно, що вони тут роблять? Можна пояснити? Розглядаються результати роботи цієї компанії, от оцінщиків. От. Значить, і ведемо переговори на рівні осмотру обладнання і определяємося совместно з технічними спеціалістами, яке обладнання треба залишити, яке не потрібно залишити. Звісно, ми не участвуємо в процесі технології виробництва абсолютно. Актом альтруїзму, вважає комісія з приватизації, договір оренди «Кримський Титан» отримав майнові комплекси за 12 мільйонів доларів, у той час як чистий прибуток сягав до 150 мільйонів доларів. У нас тут все відбувається на ринкових відносинах, а іменно по договору аутстартинга. Це був не безплатний договір, це був платний договір, причому достатньо високооплатний. Ставити точку у справі поки зарано. У комісії залишились питання, але відзначають позитивні зрушення у поверненні двох промислових гігантів у державну власність. Хоч із затримками десь на півроку, але процес передачі цілісних майнових комплексів Вільногірського ГМК і Іршанського ГЗК відбувся. Да. Є питання щодо тому, що сталося за ці півроки, чому сталося це, об'єктивні, суб'єктивні причини. Ми тут будемо как бы, копатися, більше того, я скажу, ми цього не скриваємо, і в цьому залі знаходяться, так сказати, люди, які мають відношення по різні сторони барикад, тому в тому числі вони можуть передати привіт, що ми цими питаннями будемо займатися. Ціна питання – суто символічна плата – понад 600 мільйонів гривень. Розходження «Кримського Титану» з Вільногірським гірничо-металургійним комбінатом. За договором оренди з подальшим правом викупу. Підприємство, яке має чистий прибуток – сотню мільйонів доларів на рік. Олена Литвиненко, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.